8 березня біля Запорізької міської ради підписи з вимогою винести питання про відкриття шелтеру на повторне голосування збирали під час акції «Дивись, куди тиснеш». За підрахунками журналістів Суспільного, в заході взяли участь більше 150 осіб. Петицію згодом планують передати депутатам Запорізької міськради. Норма закону України про запобігання. Це норма закону України про запобігання та протидію домашньому насильству. Це норма Стамбульської конвенції, яку Україна підписала, і депутати не можуть голосувати проти. Треба розглядати питання серйозно, його вивчати, шукати рішення, а не таким, знаєте, займатися полумірами. Як то ставити краплю в положенні інших закладів, додавати аудиторію жінок, які постраждали від домашнього насильства. Це не є рішення. По-перше, такий заклад має бути секретним, спеціалізованим і враховувати всі небезпеки, які існують при вирішенні цього питання. Я вирішила підтримати петицію, тому що я вважаю, що жінки потерпають від насильства. Я знаю це. І я вважаю, що наша влада робить замало для того, аби захистити жінок, які потерпають від насильства. В моєму оточенні є жінки, які страждали від насильства, і більше того, вони не зверталися до поліції, оскільки знали, що вона їм не допоможе. І вони не мали куди піти, не мали де сховатися, переждати важкі часи. І тому я знаю, що такий шелтер, безпечне місце, воно необхідне. Це загальносвітова практика, і це доведено не одним дослідженням і досвідом не однієї країни. Високорозвинено, що для саме домашнього насильства, гендерного обумовленого насильства зі сторони чоловіка до своєї чи то жінки, чи до співмешканки, потребує окремого притулку, тому що там мають бути спеціалізовані сервіси, в тому числі в першу чергу психологічні,